Тихі вбивці в Івано-Франківську обговорили проблеми ендокринних захворювань в області. Головними, стверджують спеціалісти, є рівень захворюваності на діабет та недуги, пов'язані із щитовидною залозою, такі як ендемічний чи вузловий зоб. Від 40 до 70% прикарпатців мають дефіцит йоду в організмі, а пов'язано це в першу чергу з тим, що наша область бідна на цей хімічний елемент. Ми віддалені досить далеко від моря і океану, а по-друге, оскільки це високогірна місцевість, то от зараз йдуть інтенсивні дощі, але вода не затримується в ґрунті, вона вся стікає в річки, до речі, дає нам дуже багато клопотів, а потім все несеться в море. У нас дуже малий процент йоду як у ґрунті, так і в воді. Тому спеціалісти радять практично кожному мешканцю області пройти обстеження в ендокринолога. Адже виявити вузлові захворювання щитоподібної залози можливо тільки під час ультразвукового дослідження. А ігнорування цих проблем може призвести до розвитку раку щитовидки. Аби не допустити ускладнень, лікарі радять ще змалку вдаватись до превентивних заходів. Це є щоденне застосування препаратів йоду. Особливо це важливо в дитячому віці, особливо це важливо в період, коли жінка вагітна і коли годує дитину материнським молоком. Це особливо треба наголошувати, і наша місія якраз полягає в тому, щоб надавати і сімейні лікарі, і ендокринологи, і, звичайно, гінекологи так мають надавати цю інформацію. Фахівці кажуть, зараз на Прикарпатті у 2% населення діагностований цукровий діабет. Однак кількість хворих може бути в 2 рази вища. Особливо це стосується діабету 2-го типу. Лікарі кажуть, ця проблема давно перестала бути локальною і охопила практично всі держави світу. Погане харчування, зайва вага, екологія, малорухливий спосіб життя сприяють розвитку цього недугу, який виявляти стає дедалі важче. Цукровий діабет змінив свій ракурс, він пробігає безсимптомно. Можуть бути такі яскраві симптоми, як спрага, почащений січопуск, це бути відсутніми. І тому, щоб контролювати, єдині нюанси можуть бути погане загоєння ран або інші симптоми, це швидка втома. Бажано, щоб кожна людина спілкувалася зі своїм сімейним лікарем і контролювала рівень цукру, щоб попередити ускладнення цукрового діабету. Медики наголошують, люди, у яких діагностовано будь-який з цих недугів, повинні неухильно виконувати приписи лікарів. Адже не так страшні хвороби, як їх тяжкі ускладнення – інфаркт, інсульт та рак. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.